Як вишивати, дітям показує народний майстер з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Дітки зараз вишивають кольори, вони вибрали, які їм за бажанням сподобалися, власне. Вишивають нитками типу іріс. Чому? Це мононитка, грубенька, вона підходить для тої тканини, що я їм дала. Тканина досить таки крупна, 8 ниточок сантиметрів, щоб дітки добре бачили, щоб без обмежень, вільно собі шили. 9-річна тернополянка Віка Шалковська вишиває браслет для мами. Я вибрала червоні і жовті нитки. Я обрала такі кольори, бо вони мені дуже подобаються. І вони дуже яскраві, і мені здається, що вони дуже підійдуть до браслета. І я перший раз вишиваю. 14-річна Аліна Хараман, яка приїхала з Великої Новосілки Донецької області, розмалювала пряник. Дівчина каже, що завершила за 15 хвилин. Я пензликом та білою глазур'ю розмалювала пряник та прикрасила його золотою посипкою та синім серцем. Він чимось нагадує мені прапор України, тому що тут сині та золоті кольори. Мені дуже подобається моя робота. Як приготувати мило, дітей навчає майстер з миловаріння Ірина Ракович. Це рослинна витяжка, дуже концентрована. Також, якщо додаєте півносика на ваше дозування, не більше, не перестарайтеся, тому що будете мати проблеми з шкірою. Дарина Лосєва із села Керманчик з Донеччини готує мило для обличчя на основі лаванди та календули. Зараз я розмішаю та потім вилью форми. Коли мило застигне, я його буду використовувати від прищів. Майстер народної творчості з гончарства Руслан Друк показує Павлу Бабину з села Криволуки Чортківського району, як робити вазу. Беремо глину, ставимо її на гончарне коло, центруємо її, тоді роз'єднуємо, робимо циліндр і вже з циліндра вже ми робимо форму таку, яку ми хочемо, тобто яку майстер собі уявив, чи це опукла, чи це конусна. У таборі діти відпочиватимуть до 2 серпня. Для них волонтерка Христина Фетіса підготувала таборову програму. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі. Вчора ми від'їздили знову ж таки до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА. Завтра ми плануємо їхати знову ж таки в Збораський замок. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.